Ти спати з макіяжем, ой, яка погана ідея. Я похожа, знаєте, блін, зараз знайду картинку, якщо не вставлю тут. Зараз піду гляну почту, приведу себе в порядок і повернусь до вас. У мене сьогодні в планах, чи захрипла так, записати відео, нарешті, яке я вже хочу записати десь тижня три, про мінуси життя в Данії. Я вже, не знаю, десь місяця три, о, тижня три відкладу, ніяк не запишу. Да. І ще в мене немає пам'яті на телефоні, то не знаю, як його записати. Ну, дуже хочу. Діма поїхав в школу вчитись. Ми з Сашою вдома. Саша проснувся. Ставила вчорашню піцку. Вчора ж їх було дві, ми з'їли з Дімою одну. Щось поставила, будемо Сашу снідати. З'їла шоколад. Нарушила своє це без сладкого. Але це последня вредна їда. Далі постараюся їсти її менше. Так, сподіваємося, чи прийшли нам карточки. Ой. Ні, нічого нема. Пуста скринька. Ну ладно. Я себе трохи в порядок. Зараз на Сашою уборка. Сочервала стірку, але там зайнята. У нас одна постірочна на, виходить, раз, два, не чотири доміка. І там, короче, хтось зайняв. То я замочила шагодільне біле з відбілювателем. Всі там носки, кофти, полотенце, бо після покраски волосного полотенця полиняли. І будемо зараз Сашою приступати до уборки, бо дома жесть. Давно вже поїла, зараз пообираємо і на краще зніму відео, надіюсь. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Так, ми вже убрали. Я почистила телефон, накрасилась, підготовилась знімати відео. Почистила телефон, щоб була пам'ять його зняти. Тільки тут сама вийшла тренувати, ну ладно. Осталось тільки голову або посушити, або щоб вона досохла, і буду знімати. Дивлюся все на ютубі, влог Каті Вані. О, кстати, зараз покажу вам покупки. Тільки що їх треба, правда, поміряти. Ну, коротше, зараз покажу так, а потім ще поміряю. Сашині футболки, правда, камера колір не передає. Ця така світло-розова. Цей такий якийсь пісочний цвіт, тут кирпічний. Тут не сильно гарно, но Саші він іде, сидить непогано. І ось цей гарний такий колір. Така. Всі футболки одного фасону, такі обичні, але дуже прикольне качество. І тепер мої покупки. Перша отакий боді. Він на самом деле дуже класного качества. Він внизу не засібається, а просто такий типу купальник зроблений. Тут чашечка, але він якось вузько сидить отут. Я помірю, зараз покажу. Ну, краще подивитись, бо мені сподобалось, але хлопці сказали нормально. Це найдорожча покупка. Оцей бодік. Він дуже крутої якості. Він внизу не на защіпки, а просто як купальник. Тут іде типу як чашечка, тому можна носити без бюста. Єдине, що мене смущало, це отут. Якось от дивно він ніби виглядає. Хоча зараз ніби й нормально. Він самий дорогий з усього, 70 крон. Дорогий, не так і дорогий, 350 гривень. Але тут дуже класна якість. І плюс я думала, що якщо б навіть дивно тут виглядати, можна б носити під рубашку. Під будь-як. І ще мені подобається його бретелітина і спинка. Буквально то я ще подумаю. Так, друге, це плаття. Плаття ви вчора бачили, але ще раз помірюю його. Тут гарний колір, насправді. Представимо, що я годіла не під топ, а під лівчик. І ще я трошки похудала і не можу вдати. Ну, по-моєму, непогано, ще під якусь джинсовку і трішки підхудати. Буде гарно. Враховуючи те, що на 150 гривень, то взагалі класно. Мені дуже подобається колір. І третє, оцей топ, от його точно не допомірять, бо він, походу, великуватий. І тут такі зв'язки непонятно наші длиннющі. А тепер
покупка найдешевша, але справді якої я дуже сумнівалась. Тому що її не встигла нормально приміряти, і мені здається, що вона отут оце великувата. Але не знаю. І оці штуки. Ну, представимо, що я вділа під інші шорти. Ну, не знаю, можливо, якось отак вони в'яжуться. Якось так. Напишіть якось, тому що не знаю, чи здати його, чи залишити. Бічі, я знімала відео. Моя затекла нога, поки я сиділа, я тепер не можу стояти. Ну, просто було неудобно встати. Можеш перевернути телефон? Чо? Ладно, вже хай буде так камера. Ні, ладно, хай буде так назад, як я потім вставлю назад. Це больно. Я просто не могла встати, бо це було б негарно посідати. Ти молодець, ти бойко видержала. Я слухаю, як ти говорила, ти говорила хорошо. Мені кажеться, щось не сильно вийшло, подивимось. А ця курка мала на мене кидалася на руку. Я на ній налугався, і вона лягла спати далі. Ну я не кричав, я її шепотом, ну вона поняла. Тут же ж нас, коли Віка щось знімає, вона ж взагалі ні за ній ходити, ні говорити. Мені кажеться, вийшло таке собі відео, але не знаю. Сподіваюся, що в мене вийшло передати. Мені кажеться, буде хорошо. Олівка, тобі як кажеться, Олівка? Буде хорошо? А кстати, нам ще сьогодні треба поїхати, не поїхати, напевно, піти до школи, загрузити відео. Я ще не домонтувала, бо в Діми половина досі. Боже, хто це такий молодець і приготував суп? Я прямо тебе горжусь. Кстати, виглядить прям гарно. Прикольно, коли ти мене знімаєш, а сама позіруєш ногу там висновно. Таке не позірує. Давай я попробую, можна я попробую твій суп зніму? Ну, прям цікаво. Аж тебе зняти, так? Я там камеру закрав. Супчик. Супчик. Гарячий може бути. Ну, юшка прям смачна, але типа жирноватий. І знаєш, він наваристий жирний. Мені кажеться, це із-за того, що я коли жарив морковку, то я багато олії налив. Ти молодець. Чесно, я прям тебе горжусь. Там ще є вам. Спасибо. Так, ми йдемо опять в школу, тільки Діма прийшов додому. І ми йдемо зразу в школу грузити відео. І в нас є новості. Розкажеш новості? Ні, завтра. Чого? Буде інтригу держати. Ти чолки? Ну, я уклав, не знаю, вітер. Інтригу будемо держати, завтра самі побачать. Так. Да. Ну ладно, завтра побачите в відео. Це буде прям бомба. Це секрет успіха житті. Тут ти вже так переіграв трошки. Що нового в школі розповіли? Ти знаєш, те, що ти скидав в групу, те, що тобі написали. Що? А, все, вийшло. Цей. Розкажи, що нового в школі. Дімкіні лошадки. Ой, п'ять лошадки, п'ять чотири. Чотири, лохматий. Давай чекайся, зараз сніми красиво близько. Ти ж не була в нашому класі, це баба з статтєю. Така матюча, бля. А дочки літаж, вдвох, ззаді. Діда, сіда. Ти сиди, мені аж думаю, бей, понімав, що вона говорить. Дивіться, які красиві лошадки, природа. Да, так розказуй, що нового там. Діма і лошадка. Ну розкажи, у вас нова група. Багато новеньких. Треба сюди говорити. Багато новеньких. Як тобі новенькі? Нормально. Хтось подобався? Ні. Ну, ви вчили датську, а ті всі новенькі ще не вчили, так? Ну, типу, ніхто не вчив. Інтересно. Вони, типу, теж не вчили. Типу, так же само, типу, як нас тоді привели. Ага. Так же само їх привели сюди. Тобто, якщо ти не будеш співати з розумними, то тебе опече стане. Я можу стати як бабулька з дідулькою за півгода. І вони кажуть, а на що ви ставите? Кажу, ви ж це про це. І каже, таке що, на що я вчити? Ти думаєш, я піду на роботу, вона мені треба. Таке я ходжу, ну. Зато бабулька оця, вау, вау. Так це ж він про неї говорить. Так я ж за це кажу, це, типу, вона сидить півгода в тупій групі. То коли ми щось неправильно десь говорили, вона сюди виправляла, казала. Це половина вас неправильно? Він назвав твою групу тупою. Сам вимахуєш, так? Случайно перевели і вимахуєш. В тупій групі должен бути підводитель. Так він сказав, що це Віка з дитини чи хто там. Типа вона реально сама адекватна. А як вона розумна, якщо вона не вчила датську? У неї 13-й фон. 13-й фон, ми ж дуже вчились. Який нема.
плану. Це просто їхній юмор. Відео. На YouTube. Що такого в слові сосан? Це на чупі-чупі. Це айфон. Вдруг десь є така, приносить тобі у потоку чупи-чупі. Не знаю, так а можна розказати? Можу розказати теж інтересну історію. У нас була в школі дівчинка, ну, хороша дівчинка була. І вона розказувала, що якби хтось підложив, то за айфон вона підсосала. І як всі сміялись, коли прийшла вона з новим айфоном. На тій самій ділі їй просто купили бабушка айфон, типу нічого такого не було, але було смішно. Так, такі історії інтересні. Дімко бізнес. Віка блогер. Чим займаєшся? Ну, то відео. Я не домонтувала, якось не сильно це інтересне вийшло. Так. Чи ти можеш його викинути в місті з відосом, з мінусом, ні? Ну нічого. Я штикую. Я зняла просто сьогодні відео про мінуси життя в Данії, по-моєму, вже це розказує. Да-да-да. Фонтуй. А я на кухоньці кофеєк зробився. Це у нас новомодна школа. Тут можна кофеєк собі заварити, чайок, водичку пити. Пользуємося безплатними благами Данії. Зробили ми відео, йдемо в магазин, бо голодні. Як вам погода в Данії? Вчора було тепло, жара. Сьогодні... Буває, ну тут постійно ці перепади, вони так бісять. Заходили в школу тепло, вийшли з школи, апокаліпсис. Не везде. Ні, те, що буває, подожди, це різне. Те, що в Україні теж, там, один день 30, другий 20. Ну, боже, ну клімат тут реально галімий. Откровенно, тут клімат галімий. Постоянна сирость, постійно холодно, посередині літа ходити в курточки. Офігенний клімат. Ну, бачиш, вам курточки? Так, от такі. Де? Ні, ну тут, типу, откровенно холодно для літа. В Україні набагато тепліше. Я з мамою общаюсь. Перепади, так, да, але не наскільки типу, різкі, наскільки температури, як тут. У них зараз теж перепади температури то 30, там то 20. Ну тут то 27, то 15. Тім подобається, Дані. Ні, кстати, в мене вже хоч пройшов цей момент ненависті до Дані, яка що, то є, скільки там, 4 моменти, чи як, ніча, ти приїжджаєш, ходиш в ейфорії, потім ще якийсь, потім ти все не подобається, і потім прийняття. От в мене вже прийняття, а в Саші той момент, коли все бісить. А в тебе який момент? Стабільний, стабільно, нормальний. Стабільно пошли, да? Стабільний, нормальний момент. Не бісило? Вон тільки все сюди подобається, бачиш, так хорошо. Ми вже вдома. Саша сходив з Олівкою. Гралась на двір, бо вона бідно його ждала. І йдемо качати прес. У нас по традиції, незмінна традиція, прес і планка. Чому така футболка тут? Готові? Ставимо таймлапс. Дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтесь. І пока-пока.